Співробітники Слов'янського відділу поліції продовжують здійснювати процедуру перевірки водіїв на причетність до сепаратизму та тероризму. Зокрема, робота ведеться і у районі Слов'янського блокпосту у напрямку Лимана, Бахмуту та Харкова. У нас сьогодні, як і завжди, проходять процедури по фільтрації, перевірки людей на причетність до сепаратизму, виявлення наркотических средств, нелегального оружия, боеприпасов, а также лиц, причастных к терроризму и незаконным вооруженным формированиям, участвующих на оккупированной территории Донецкой и Луганской областей. Водії здебільшого до перевірок ставляться із розумінням. Хтось проїжджає блокпост зрідка, а для кого це діло звичне. За місяць можуть провозити грузи по декілька разів. Два рази на місяць, буває раз на місяць. Вопросов ніяких ніколи не возникало. Люди разные бывают, грузы тоже разные. Я думаю, важны, раз стоят. Все-таки ж у нас идет, как говорится, антитеррористическая операция. Я думаю, важны. Я спокоен, что у нас в городе есть такие проверяющие. Ну, это же наша безопасность. Мы должны понимать, что в городе может все, что хочет, случиться. Для нашей безопасности в городе это нужно делать. Обязательно нужно делать. Серед останніх виявлень – затримка громадянина, що прямував з міста Щастя до міста Лубни. Чоловік мав при собі офіційно зареєстрований мисливський карабін «Мосина». Втім, разом із мисливськими патронами провозив бойові. Пачки з-під охотничих патронів знаходились бойові патрони. Гражданин осознанно їх туди вложив, в чому зазнався, признав свою вину. Соответственно, нами данный факт был зарегистрирован, возбуждено уголовное дело, ЕРДР, данные были внесены в ЕРДР по статье 263, части 1 Уголовного кодекса Украины. Під час несення служби на блокпостах та в мобільній групі за три місяці поточного року було виявлено 6 осіб, що знаходились у розшуку, 4 мобільні телефони з бази даних та 4 автомобілі, що також знаходились у розшуку. Крім цього, виявлено 10 фактів зберігання наркотичних засобів та 6 фактів перевезення боєприпасів. Чтобы душа мя именем Господне противлялся им. О, Господи, явися нам, благослови меня ты. Прихожане в этот день молились за мир и благополучие для всех. Сегодня соединение человечества с Богом, поэтому мы все молимся за мир в нашей стране, чтобы все несгоды, все, что было плохое в нашей стране, чтобы все ушло, чтобы с сегодняшнего дня начался мир и чтобы все люди возлюбили друг друга. За мир молимся, чтобы все война прекратилась, чтобы все было у нас хорошо в стране. Мы сегодня будем все молиться о мире, о благе нашей страны, чтобы наш народ приобрел покой, чтобы мы все жили в мире, чтобы мы уважали друг друга, уступали друг другу. После праздничного молебна состоялся запуск в небо голубей. Голуби – это символ мира и добра. Именно поэтому в этот большой церковный праздник этих прекрасных белых птиц будут запускать в небо. Седьмого апреля – дата начала антитеррористической операции. Ветераны АТО в этот день провели молебен памяти погибшим товарищам. Подай, Господи, душам рабам Божим, убиенным воинам, які загинули за волю. После молебна его участники торжественно возложили цветы к стендам с фотографиями погибших бойцов АТО и почтили их память. Минулими вихідними у Чернівцях висаджували алею слави загиблих героїв АТО. 22 молодих дуби, які символізуватимуть загиблих протягом останнього року буковинців, висаджували студенти, сім'ї загиблих та волонтери. 22. Саме стільки висаджених молодих дубів отримують імена 22 загиблих на Сході героїв України. Адже кількість буковинців, що не повернулись, продовжує тільки зростати. К сожалению, семья погибших воинов АТО увеличивается. На сегодняшний день, ровно за год,
У нас еще 22 погибших героя, и поэтому мы сегодня продолжаем эту акцию. Мы похоронили наших павших в земле, их душа вознеслась к небу, так и дерево. Алею слави воїнів АТО відкривали сім'ї загиблих, волонтери та перехожі чернівчани. Ті, кому вдалося повернутися живими, кажуть, найменше, що можна зробити, це пам'ятати. Ця акція дуже потрібна. Залишаться ці дерева в місті. У кожного буде ім'я, у кожного буде прізвище. А кожна гілка – це не тільки мати, не тільки дружина. Велика сім'я загиблих. Як мінімум біля 4 дерев зупинюсь на довший час, ніж біля решти. До увіковічення пам'яті про буковинців, які героїчно захищали батьківщину, долучились студенти, члени сімей загиблих та пересічні чернівчани. Це я дух. Якщо не помиляюсь, звичайно. Закопувалося, вставлялися ось такі підтримувачі, прив'язується мішковина. Я думаю, тим людям, які повернуться, буде приємно бачити місто, в якому проростають нові дерева, нове, як можна сказати, символ нового покоління, яке росте. На сам кінець священики Київського патріархату читали молитву за загиблими на Сході. Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, всіх воїнів, що життя своє за волю, незалежність, правду і цілісність України віддали. Іван Бочулинський, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». За результатами першого кварталу року Дніпропетровщина призвала найбільшу в Україні кількість військовослужбовців за контрактом – 1110 осіб. Усі вони направлені до учбових підрозділів, де проводитимуть від 3 днів до 2 місяців, залежно від рівня попередньої підготовки. За нашими статистичними даними, 20%, які були направлені, це особи, які взагалі раніше не проходили військову службу, 23% – це особи, які вже призивалися за мобілізацію та мають досвід участі в АТО, і 57% – це особи, які мають військово-облікову спеціальність, раніше проходили військову службу на тих чи інших засадах, але за мобілізацію ще не призивалися. Нагадаємо, що на контрактну військову службу приймаються особи віком від 18 до 60 років. Термін контракту може бути різний. Серед найбільш популярних спеціальностей – водій, водій-механик та артилерист. Початкова зарплатня контрактника рядового складу – 7 тисяч гривень, офіцера – від 10 тисяч гривень. При нарахуванні до уваги береться рід військ, посада, військовий стаж і таке інше. Паралельно з роботою з контрактниками в обласному військкоматі готуються до весняної призовної кампанії на строкову службу, яка проходитиме у травні. Червні. При призові їм виплачується грошова допомога в обсягах біля 2400 гривень. За ними зберігається протягом часу проходження військової служби строкової середньомісячна заробітна платня за місцем роботи і зберігається місце роботи безпосередньо. Таким чином збільшено рівень соціальної захищеності хлопців, які будуть проходити строкову військову службу. Строковики не нестимуть службу в зоні АТО, однак після 6 місяців вони можуть перевестися на контрактну службу, якщо матимуть таке бажання. Що ж стосується останньої хвилі демобілізації бійців АТО, то вона завершиться до кінця квітня. Елеонора Сіндієва, об'єктив, 27 канал. Сапери Державної спеціальної служби транспорту приміряють новенькі кевларові шоломи та бронежилети. Ці засоби безпеки у Слов'янськ, де базуються військові Держспецтранслужби, привезли представники місії ОБСЄ. В рамках проєкту – допомога з реагування на забруднення вибухонебезпечними залишками війни. Вони просто, в них удобно двигатися.
То есть это нужно нагибаться, то есть и копать какие-то боеприпасы, не разорвавшиеся. Павло, інструктор інженерно-саперного взводу, демонструє міні-колекцію усіх залишок війни на території проведення антитерористичної операції. Артилерійські снаряди. Калібр 152 мм, це як образець у нас, 122 мм. І це тільки мізерна частина вибухонебезпечних знахідок, з якими доводиться працювати у зоні АТО. Державна спеціальна служба транспорту займається розмінуванням транспортної системи та прилеглих територій у Слов'янську, Краматорську, Лимані, Артемівську, Світлодарську та Дебальцевому. За цей час знайдено близько 5 000 вибухонебезпечних предметів. Постійно обстежуються та охороняються залізничні колії, мости, розміновано близько 280 гектарів території. Тож такі подарунки завжди на часі. Ці комплекти дуже важливі. В первую очередь, потому что они выполнены с хорошим качеством. Эти комплекты будут вручены только саперам. На сегодняшний день у нас 5 подразделений инженерно-саперных, которые выполняют задачи по разминированию. Мы бы хотели, конечно же, еще работать и дальше с представителями ОБСЕ, с помощью их получить средства связи. Портативные средства связи, получить средства связи закрытого типа, автомобильная техника непосредственно, которая применяется для перевоза взрывчатых веществ. Окрім 4-го ступеня захисту, у цих бронежилетах є ще один плюс – це їх вага. Завдяки новій амуніції з плеч сапера буде знято не 1 кг, адже ці бронежилети значно легші від тих, які використовувалися до цього часу. Порядка 1,5 рази, тобто якщо даний комплект до 14 кг, то ті 20-25 в зависимості від товщини пластин. Як повідомив посол ОБСЄ в Україні Вайтода Сверба, вартість цих 15 бронежилетів та шоломів складає близько 350 тисяч гривень. У проєкті по розмінуванню ОБСЄ співпрацює з 3 партнерами – Міністерством оборони та Службою з надзвичайних ситуацій. Тож все, що стосується безпеки людей та гуманітарного розмінування, наразі для координаторів у пріоритеті. Ось ця передача і ця частина проєкту не є першою і останньою. У нас дуже багато наработок. Між іншим, з генералом мали можливість по пути вже обсудити. Майбутній проєкт ОБСЄ, над яким зараз працюють, передбачає створення цілої системи гуманітарного розмінування, створення відповідної законодавчої бази, центру з сучасним обладнанням, проведення навчання саперів та системи координації. Адже роботи для саперів вистачить ще на багато років. Взагалі так прийнято вважати, 1 рік війни – це 5 років розмінування. Понимаєте, якщо порівняти просто навіть з веденням бою Великої Отечественної війни, ці боєприпаси знаходяться до сих пор. То есть земля это все дело выталкивает, это сказать безопасно невозможно. Проблема харчування у дитячих садочках Рівненщини набирає обертів. Молоді мами і татусі скаржаться на якість трав, якими годують їх дідлахів. Але на камеру говорити бояться. Мовляв, їхню дитину ображатимуть. Втім, одна рівнянка таки погодилась говорити анонімно. Мене не влаштовує харчування в дитячому садочку номер 57. Моя дитина приходить в садочку голодна. Вдома їсть все, що я їй даю. Що саме не влаштовує? Їжа вся одноманітна, написано в меню все дуже гарно, насправді суп – це взагалі одна вода. Наприклад, суп, то там одна вода. Навіть няня каже, що суп тяжко навіть дітям поділити на всі тарілки, щоб була і густота, і сама юшечка. Порції маленькі. Все таке, що готується на швидку руку, скажімо так. З нового року ціни на харчування у дошкільних навчальних закладах дещо змінилися. Відтепер батьки платять більше. Відповідно, і розмір порцій змінився. З кожного року зростають ціни на основні продукти. І по калькуляції сьогодні десь норма харчування 32 гривні, тому ми змушені були піднімати норму харчування. Сьогодні в загальних дошкільних навчальних закладах 20 – це загальні групи і 16 гривень платять ясельки. Ну, зрозуміло, ділиться на половину. Якщо 20 гривень – це 10 платять батьки, 10 – з місцевого бюджету, якщо 16 –
Як годують маленьких рівнян, перший місцевий вирішив побачити на власні очі. Медсестра Галина Голас має стаж у 38 років. Саме вона кожного дня складає меню для ясельних та садових груп. Переконує, всі продукти свіжі, особисто слідкує за їх постачанням. Хліб завозиться кожен день, хлібобулочні вироби. Молочні продукти завозяться три рази на тиждень, понеділок, середа, п'ятниця. М'ясні продукти – вівторок, в четвер, в п'ятницю. Як ми замовляємо? Коли нам потрібно м'ясо, тоді ми замовляємо і вони привозять. Крім понеділка, в понеділок тільки немає м'яса, тоді ми використовуємо або рибу, або сердельки, які привозяться в понеділок вранці. До слова, якщо у дитини алергія на той чи інший продукт, то для неї складається індивідуальне меню. Принаймні, так кажуть працівники дитячого дошкільного закладу. У нас була дитина така, що вона вже вибула з садочка, що потребувала дієтичного харчування, то ми готували окремо. Шеф-кухар Ольга Кузьмарук вже 25 років працює у дитячому садочку. Каже, точно знає, як правильно харчувати дітей. Всього ж у харчоблоці працюють шестеро. Стараємося, хочемо, щоб це наші діти, це наші внуки. Ми хочемо, щоб вони дійсно були нагодовані. Шеф-кухар переконує, кухонне обладнання сучасне та нове. Оце сметана і це зберігається в нас отут. Оце, бачите, оце в нас, оце, бачите, дуже велика ця камера. Да, це в нас все там сир, сметана. У дошкільному навчальному закладі 14 груп. Кожна харчується відповідно до розкладу. Сьогоднішня перша дітям подають розсольник. Оце в нас такі, бачите, отакі перлова крупа, картошка, ці огірочки тут, і вже тоді сметана в нас подається вже прикип'ячуємо окремо сметану. І подаємо на кожну групу додається сметана ще. На друге – картопляне пюре, салат та м'ясний рулет. На десерт – яблуко. На другу страву йде салат, бурячок і горошок зелений. Перед подачею їжу зважують та вже подають на кожну групу. Порції відповідно до кількості дітей у групі. Самі ж малята їдять із задоволенням, кажуть працівники. Найменшим вихованцям дошкільного закладу – 2 роки. Вправно користуватися приборами не всі вміють. Тож їм допомагають вихователі та няні. Завідувач садочку переконує, відкриті до діалогу з батьками, якщо ті мають претензії щодо харчування. Батьки мають змогу висловити свої побажання, пропозиції на сайті нашого дошкільного закладу і свої зауваження і ті питання, які їх турбують саме стосовно харчування. Це всього лише один садочок, у якому побувала знімальна група телеканалу «Рівне-1». А от чи всі дошкільні навчальні заклади готові відкрито показати, що у них на кухні та чим годують дітей. Рівнянам залишається тільки сподіватись, що їхні скарги таки почують. Інеса Пославська, Ігор Прокопчук. Новини Рівного. У приватному будинку неподалік кордону з Румунією виявили схованку контрабандних цигарок. Під час рейду прикордонників з протидії контрабанди чергова група виявила 12 500 упаковок сигарет. Чи вдалося прикордонникам та поліції розшукати причетних до цього осіб – далі у сюжеті. В селі Селятин Вижницького району завдяки посиленій охороні прикордонної зони для боротьби з контрабандою та виявлення складів, прикордонники наткнулись на більш як 12 000 упаковок сигарет, які ховав на кухні один з місцевих жителів. Було виявлено одне із місць накопичення тютюнових виробів, в якому знаходилися 25 ящиків сигарет марки «Марбле». Тютюнові вироби знаходилися в одному із приватних помешкань, знаходилися в місцях, таких як кухня, вже були підготовлені. До пошуку власників тютюнових виробів залучили національну поліцію та прокуратуру, адже всі 25 ящиків готували до незаконного переправлення через українсько-румунський кордон. Чому саме переправлення? Тому що вже були спаковані у відповідні, скажімо, пакунки, які одна особа може взяти на плечі та прямувати в бік кордону з метою їх реалізації. У прикордонній службі кажуть, якщо винних знайдуть, їм загрожуватиме чималий штраф. Подвійний, якщо цей випадок не є першим. Іван Бочулинський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Москва.
Безкоштовні курси української мови діють у 17 містах України, зокрема в Києві та прифронтових регіонах. У Тернополі їх проводять насамперед для переселенців. Ідея організувати такі курси у Тернополі виникла у координатора минулого літа. Коли жінка побачила, як переселенці хочуть та пробують розмовляти українською, але до кінця не можуть. Заняття розпочали з 1 листопада. У квітні пішов уже 6-й місяць навчань. Здається, зовсім недавно ми з вами зустрічалися в бібліотеці нашого навчального закладу, говорили про те, що будуть відкриті курси для переселенців, а вже пройшло 5 місяців. Хочу сказати, що за цей час у нас створився невеличкий колектив. Направду, нашу групу можна назвати колективом. Вона невеличка, до фінішу дійшло 5 осіб, 5 слухачів, які от вже наприкінці травня отримують пам'ятні сертифікати про те, що вони здобували там освіту на курсах безкоштовних. І я бачу, наскільки здружилися між собою слухачі. Безкоштовні курси української мови допомогли переселенцям не лише покращити рівень української мови, а й адаптуватись до нового середовища. За цих 5 місяців вдалося багато освоїти. Проводили курси щотижня у неділю. Сюди приходили різні люди, але до фіналу дійшли 5 найвитриваліших. На курси почала ходити, тому що вони є безкоштовні, це дуже актуально для переселенців. І щоб удосконалити свою українську мову, свої знання, відкрити щось нове, відкрити Україну, культуру. Я дуже вдячна за те, що я потрапила на ці курси, і тепер я можу вільно спілкуватися навіть вдома з чоловіком на українській мові. І пишу вже граматично правильно, тобто є такі в мене, як це сказати, прогрес. Я вийшла заміж за тернополянина і в грудні приїхала жити в Тернопіль, в Україну. І дуже полюбила цю країну, людей, природу. Я вчу українську мову, тому що це невід'ємна частина багатої цікавої української культури. Це те, що об'єднує людей, які люблять цю країну. На курсах української мови нас вчать не тільки говорити українською, але й допомагають краще пізнати цю прекрасну країну, історію, традиції, культуру. Мені заважає моя білоруська мова, бо вона дуже подібна до української. Я плутаю трохи. Дуже різні люди прийшли, і різна вікова категорія, і з різних регіонів, і в нас навіть є і етнічні білоруси, і етнічні росіяни, і тому кожному давалося по-різному. Можу сказати, що спільним був для усіх інтерес і бажання вивчати. І я бачила, що їм це подобається, приносить задоволення. На літо, розповідає координатор, зроблять невелику перерву. Проте вже з вересня розпочнеться новий набір на курси. Колектив Рівненського палацу культури кинув виклик чернігівським колегам в акції «Вільна Україна» до 25-ї річниці Незалежності. За її умовами, колективи, яким кинули виклик, мають виконати державний гімн і передати естафету ще 3 учасникам. Окрім як Чернігову, виклик дістався українським діаспорам в Сполучених Штатах та Португалії. Він зближує різні колективи, робить нас ближчими і об'єднує. У Чернігівському міському палаці культури прийняти виклик зголосилися з десяток колективів і дали гідну відповідь. Мета акції – аби заспівали всі українські колективи в нашій державі і за її межами. У міському палаці гімн виконували всі – солісти, музиканти і навіть танцюристи. Мені було не дуже страшно, тому що я не раз вже виступав на багатьох конкурсах. Ні, я не співаю. Моя тільки подруга співає, вона вже буде співати, я думаю, що вона буде старатися. Диригувати збірним хором взявся заслужений працівник культури Микола Олексій. Найважливіше, що є потреба в цьому. От. І не дивлячись на вік, от, починаючи дійсно, як ви бачили на сцені сьогодні, да, це, мабуть, найголовніше те, що у людей і в голові, і в серці Україна живе.
Свою відповідь Рівному надішлють у соцмережах, а естафету колектив міського палацу вирішив передати чернігівським колегам. Чернігівський міський палац культури передає свій челендж по виконанні гімну України капелі бандуристів імені Остапа Вересая Чернігівського обласного філармонійного центру фестивалів та концертних програм, військово-музичному центру сухопутних військ Збройних сил України та чернігівському вокальному гурту «Вітамін». У тих, хто отримав виклик, є 8 днів на реалізацію. В іншому випадку вони мають провести благодійну акцію. Громадський музей «Молодь в революції» з'явиться у культурно-мистецькому центрі «Інтермеццо», цілком присвячений учасникам українських революційних подій за останні 100 років. Почалося все зі зберігання архівів Романа Бжеського, учасника братства самостійників, та переросло в щось більше. Як я бачу, це буде тут музей, це буде громадський музей. Перспективи, коли, можливо, міська рада виділить достойне приміщення для цього всього. Ми, звичайно, з радістю і дуже передамо туди це все діло і ці всі речі. Тут збирають все, що пов'язано з учасниками Української революції початку ХХ століття. Протестних акцій 90-х років, Помаранчевої революції, Майдану 2013-2014 років та неоголошеної війни на сході країни. Зараз ми так само творимо історію. І на сьогоднішній момент музейна збірка, яку ми створюємо, буде виглядати так. Молодь – революція. Революція 17-20-х років і революції в революційних подіях останніх 20 років, в тому числі добровольці в зоні АТО, зокрема історія буде відображена частково, як ми зможемо, батальйону Чернігів. До збору матеріалів долучаються й добровольці, що нині на сході України. Будуть тут експонати з Майдану, а невдовзі, кажуть, у них з'явиться кулемет «Максим». Збиратимуть фото і аудіоспогади учасників революційних подій. Музей громадський, тож експонати може принести кожен. Ось, наприклад, такий от штик подарували, це безпосередньо пов'язаний теж з революцією. Це 17-20-х років. Це село Мохничі Куріківського району. Якийсь антибільшовицький повстанець стромив його під стріху, а його нащадок знайшов і передав мені. Кількість експонатів вже чимала, каже головний зберігач цих фондів Олександр Ясинчук. Тож виставка буде постійно оновлюватися. Планують відкрити експозицію вже за місяць чи два. Якщо там члени клубу хочуть, можна там взяти бритву, навіть перформанс зробити. Філіал міжнародного клубу лисих чоловіків Brutal Men відкрили у Тернополі. Учені та представники клубу переконані, лисі чоловіки сприймаються навколишніми як сильніші, спортивніші, а також більш успішніші керівники. Таке об'єднання в Україні з'явилося 4 роки тому. Наразі учасників клубу лисих чоловіків в Україні є 27. Двоє із них – тернополяни. Потенційний член клубу повинен досягти віку 28 років, відповідати головним принципам клубу – доброзичливість і порядність, і щодо нього повинно буде прийняте рішення радою клубу. Виключення з клубу, на жаль, вони мають місце, але це дуже поодинокі випадки. Це той випадок, коли відразу не розгледіли. Головний девіз клубу – лисі допомагають один одному. Я б його розширив, тому що лисі вони не лише один одному допомагають, вони допомагають іншим. Одним із напрямків клубу є благодійність. Так звані лисі брати допомагають онкохворим та хворим алопецією. Одним із таких є учасник проекту «Говорить Україна» Бахтіар із Лисичанська. Хлопчик з 13 років потерпає від цієї хвороби. Запевняє, спілкування із старшими успішними чоловіками вселило впевненість у собі. Ми драйвінгом бізнесу друг друга, настроєння друг друга, создаємо атмосферу, в якій ми чувствуємо себе комфортно, непринужденно і отримуємо удовольствие. Це дорого стоїть. Щоб стати членом клубу Brutal Men, недостатньо лише полисіти. Потенційним учасникам дають випробувальний термін, який може тривати кілька років, після чого відбувається урочисте прийняття у лави лисих. На відкритті філіалу клубу Brutal Men у Тернополі команда лисих поповнилась новими учасниками. До слова, серед почесних членів клубу є Василь Вірастюк, Артем Тіхевич, переможець проекту «Феномен», та тернополянин Станіслав Ковальчук, найстарший учасник об'єднання лисих в Україні. Дотримуватись принципів і традицій міжнародного клубу лисих чоловіків «Brutal Men», відстоювати інтереси і пропагувати ідеї клубу,
слідувати девізу клубу «Лисі завжди допомагають один одному». Щирі ляльки зі світлими очима. У музеї мистецтв Прикарпаття відкрилася виставка незвичайних іграшок Тетяни Білоган. Лікар-педіатр за фахом, майстриня вже 4 роки виготовляє ексклюзивні забавки. Таке хобі відкрила для себе у декретній відпустці. Каже, шити любила з дитинства, хоча кравецької освіти немає. Спершу це були прості примітивні ляльки, та згодом вони почали набувати оригінальних образів. Створювати їх авторка береться виключно з гарним настроєм. А ще зізнається, сама до кінця не знає, якою вийде іграшка. Я ніколи не планую ескіза, чи якою та лялька має бути. Максимум я можу запланувати, в яких тонах вона буде, які я тканинки маю на той час. А взагалі вони народжуються самі по собі, можна так сказати, навіть незалежно від мене. І кожна вона особлива, тому що я сама, коли її домальовую і вбираю, я сама перший раз її бачу. Замовляти у майстрині конкретний образ ляльки – марна справа. Нерідко це стає справжнім сюрпризом для майбутніх власників іграшки. Такий був випадок, що от жіночка замовляла в мене ляльку, вона сама розплідниця кошенят, котиків шотландських, ну і я зробила таку англійську принцесу з таким шотландцем. І вона просить, що хочу в пару до своєї ляльки мати ще чоловіка і описує якого. А він мені зовсім не такий здається візуально. І я вже запланувала, яка та лялька має бути, для неї то, що таємниця, ну я думаю, що вона буде рада. Коси у ляльок з пофарбованої овечої вовни, та й взагалі забавки виготовлені тільки з натуральних матеріалів. Бавовна, шовк, льон і оксамит для модниць. Весь одяг можна знімати. Так само, як і тендітні туфельки, виключно шкіряні і з найменшими деталями. Малюки ними залюбки граються. Я то їх називаю, коли я граюсь. Мені дуже подобається. Те з карамельковим волоссям мені подобається. У мене є 3 таких ляльки, і у мене є одна остання велика дуже, майже мій ріст. На день народження мені не подарували. За 4 роки Тетяна Білоган створила вже близько 100 ляльок. Втім, у колекції у себе вдома їх не тримає, бо всі ляльки миттєво знаходять собі власників. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.